Отже, я з великим задоволенням оголошую наступну нашу учасницю, яка приїхала до нас з міста Вінниці. Звати її Лера. Лероці 11 років і 8 з яких вона професійно займається вокалом, грає на фортепіано, вивчає сольфеджо, співає в хорі та професійно займається танцями. Загалом по повній програмі з ранніх літ готує себе до кар'єри співачки та дуже відповідально підходить до формування та вдосконалення своїх артистичних якостей. Лера настільки відповідально та сміливо підходить до виконання поставлених перед нею задач, що інколи навіть було дивно розуміти, що перед тобою 11-річна дівчинка, адже здавалося, що спілкуєшся з абсолютно дорослою людиною. Вже на основі своїх думок та деякого досвіду Лера навіть пише вірші, і декотрі з них згодом навіть стають її піснями. Правда, Лера? Ми дуже сподіваємось, що в майбутньому ми почуємо Лерині авторські пісні в її виконанні, а поки що вона виконає для вас дуже ліричну пісню «Крила». Зустрічайте! Через каміння та горити, на ньому так важко втрачати. Бувають злі люди байдужі, а ти кажеш, треба вибачати. Несеш мене через калюжі, а я сама вже вмію літати. Але хочу лише його крила, а я давно вже вмію кохати. Але нікого так, чому ти?